Попереджаю, гембати картинкою буде реально, але зато потім буде все відмінно. Перед вами диверсійна група хробаків-інтервентів. Отут без жартів, їх там п'ятеро, і вони зовсім, от від слова зовсім, не сподівалися бути розсекреченими. Того вони зараз з усіх стволів валять по нам, пілот дригає тим дроном вліво-право, плюс вітер, плюс реби. Звідси от така картинка, яку ви бачите. Я зупинив на хвилинку відео, для того, щоб не перевтомлювати ваші очі. І пояснити наступне. Диверсійна група – це є особливий різновид хробаків-інтервентів, що принципово відрізняється від всіх інших представників тих ползучих, що приймають участь нашу лінію і створює там багато клопоту. Це так пояснити вам, щоб і нічого не пояснювати, і щоб ви щось зрозуміли. То давайте спочатку їх зачистимо, а потім подивимося, що з того вийшло. Аджа! Баджа! Лабаджа! Вибачте, показати більш детально відпрацювання можливості службової нема. Але результати відпрацювання ви бачите на екрані. В такому випадку шкода від нахабної діяльності аналогічних диверсійних груп є більшою від шкоди, котру несуть декілька десятків чмовіків у ворожих окопах. Того негайне виявлення та ліквідація аналогічних груп є пріоритетним завданням розвідки. Ну а віртуозне відпрацювання артилеристами Адама ставить жирну крапку у таких випадках.